Обміняти звичайну канцелярську скріпку на власний лор-кабінет, мріє тернополянин Віктор Гунька. Хлопець навчається на медика, зараз проходить інтернатуру у Києві. Розповідає, стати лікарем вирішив ще у дитинстві. Коли вперше захворіла моя мама так серйозно, і я обіцяв їй десь 4-5 років, що я обов'язково її вилікую. Віктор каже, ідея з обмінами з'явилася рік тому, коли дізнався історію Кайла Макдональда, який виміняв скріпку на будинок. Чому б і ні, подумав хлопець і вирішив спробувати, поки здійснив 7 обмінів. Перший обмін – це була скріпка на подарункову милу, другий обмін – подарункову милу на білярний шарик, потім білярний шарик на алкогольний напій. Напій на кулю обміняв тернополянин Богдан Мандебура. Каже, після обміну вони з Віктором потоваришували. Він наскільки мене зарядив цією мотивацією, наскільки мені багато в чому допоміг. І після того я всім, не знаю, всім своїм єством я хотів якось йому не то, що допомогти, а стати частинкою тої ідеї, частинкою великої тої події, яка ось такої скріпочки стане потім згодом великою, ну, кабінетом. Алкогольний напій поміняв на скляні вітрини. Тоді скляні вітрини на один день подорожі в Карпатах. Наступний був на наушники AirPods. І останній, найвражаючий, можна сказати, це обмін з Дмитром Монатиком. Співак погодився за наушники подарувати 2 квитки на свій концерт та особисту зустріч з ним. Це новий цікавий досвід, розповідає Віктор Гунька. Цей шлях, який я пройшов, я вже від нього отримав велику насолоду і дуже багато знайомств. Боявся, наприклад, що десь є люди, які там відцінують чогось, а я, наприклад, тут. То я розумію, що вони насправді такі самі, як ми. Хлопець написав бізнес-план, підрахував кошторис майбутнього кабінету та продовжити обміни завадив карантин. Всі, хто жив своїми якимись мріями, фантазіями, почав думати про те, як вижити. І всі компанії, всі люди, які, не знаю, там, можливо, достатньо багаті, які готові, в принципі, прийняти участь в такому, вони сказали, ні, нам зараз не до цього, у нас зараз є набагато більше проблеми, і їм було не до цього. Приблизна вартість його мрії – 25 тисяч доларів, не враховуючи витрат на обладнання, яке Віктор бере на себе. Працювати у Тернополі чи в Києві для нього значення не має. Також він дав собі обіцянку відкрити кабінет не пізніше, ніж через рік після останнього обміну. Якщо я його не відкриваю і офіційно ми не перерізаємо цю стрічку, то я повністю повертаю всі гроші їм. Якщо його мрія здійсниться, майбутній лікар планує проводити щомісячно 20 безкоштовних оглядів для малозабезпечених. Тому мета не лише матеріальна, каже Віктор. Є декілька цілей цього проєкту. Тобто я в загальному хочу, перше, показати кожній людині, яка живе в Україні, особливо в Україні, що все в житті можливо, що навіть банальна скріпка може стати лор-кабінетом.